Вітаю всіх, хто коло екрані в ефірі каналу ІнТБ. Страва від шефа. Мене звати Головичук Сергій. І сьогодні ми приготуємо короб з сметанним соусом та овочами. Цьому мені допоможе солістка гурту TikTok Наталія Багрій. Привіт, Наталя! Привіт! І для приготування даної страви нам знадобиться короб, болгарський перець, кабачок, цибуля, проростки, олія, спеції, сметана, крохмал та сіль. Отже, почнемо наше приготування. Я буду займатися рибкою. Нам потрібно її зафілірувати і почистити. А Наталя, я тобі доручу займатися овочами. Чисткою овочів. Чисткою і обжаркою овочів. Можна таким дрібним кубиком це все нарізати. Я позабираю все лишнє. Особливо цибульку. Ти мені доручив цибулю. Цибулька з самого ранку, так програма така у нас ранкова, щоб трошки швидше прокинутися. Скажи мені, будь ласка, шкірку я щищаю звідти чи ні? Я думаю, буде гарніше з шкіркою, так, воно буде якось цікавіше. Добре. А я буду чистити рибинку. От ми приймаємося до так. Трав. Самого ранку, недільного ранку. Трохи не виспані. Трошки не виспані, взагалі поспати. Кухарі дуже люблять, не знаю, як музиканти. Наталя, скажи, як ти любиш поспати зранку? Саме більше на світі я люблю поспати. Ти сова, так? Коли б я не лягала спати, я все рівно не можу зранку прокинутися. Це будь проблема багатьох людей. Сов, так. Так. Я тим часом займусь рибинкою. Не дуже люблю, чесно, чистити риби. Але... Я тим більше. І я зрозуміла, що ти взяв на себе цю відповідальність. Так, взяв відповідальність, думаю, про де їсти. Я скажу, три. Чисть рибу. Та, чисть рибу, а я тут буду стояти з боку і людей смішити. Так що це буде трошки не так. Так, ти знімаєш з неї луску. Так, знімаю луску, а потім ми її зафіліруємо. Відріжемо все, що можна від неї відрізати зайве. Взагалі, чому придумав рибу готувати? Зараз піст, і багато наших глядачів може готувати в себе також рибні страви. Рибу в піст їсти можна, навіть потрібно. Соус приготуємо зі сметаною, але є така варіація, що можна готувати його і без сметани. Наприклад, додати там інші якісь компоненти, які можуть вам смакувати, щоб ви не хочете зі сметаною, щоб не була жирна риба. Не за грубо перед. Супер, супер. Підходить. Підходить. Я знаю, дуже модно грубими великими так, кусочками. Так, дуже модна така крупна нарізка, щоб було видно, що ти їсти. Що це є? Нарізка в стилі олів'є вже проходить. Слава Богу. Відрізаю ось це все лишнє. І промию рибинку. Ось почистили ми короба, зараз я його буду філірувати. Далі, можемо цибульку також різати і ставимо нагрівати. Щоб вона вже була готова, так? Так, щоб вона нагрівалась і будемо смажувати овочі, а я філірую короб. Я хоч подивлюся, як це робить. Так, бачиш, нарізаєш по довжині хребта, відфіліровуєш його від кісточки. Угу. І потім ти будеш відбирати гарнет хребет. Так. А може і не гарнет? Ну, будемо старатись, щоб глядачі оцінили наш такий ранковий момент з коробом. Взагалі, короб риба дуже така цікава. З нею можна багато робити різних страв. Колись навіть в давнину короба готували дуже багато страв на якісь такі святкові дні, там весілля, дні народження. Тобто це все тема. Залишилось, люди також продовжують готувати. Риба є доступна, вона є завжди. Цілий рік можна її побачити у продажі. Так. Скажи мені, ти олійку після зажарки даєш чи зразу? Зразу. Невеличку кількість. Може, в тебе якісь нюанси? Нагрівається сковорідка. Дуже димить. Нічого, я думаю. Бачите, який я фокус вмію робити? Так. Вмію заставляти димітися. Сковорідку. Трошечки. Ой. Тобі дам ось таку ложечку. Угу. Щоб помішувати. Можу зразу туди перець кидати. Гаразд. Як ти гадаєш, вогонь добрий? Супер, я супер. Думаю, супер, так. Це все потрібно готувати на дуже яскравому вогні. Так, так, на такому великому вогні, ага. Для того, щоб гарненько
засмажити і овочі швидше приготували. Супер. Я хоч чомусь навчуся в тебе. Бач, від цибульки ми не плакали. Готувати ні, ти, ні взагалі. Я. А готувати взагалі любиш? Люблю, але такі дуже делікатні речі. Я дуже люблю робити суші. Суші? Суші, так. Я просто люблю рибні страви всі. Так. Все, що нам не потрібно, можна в домашніх умовах зробити гарну, хорошу таку уху, юшку рибну. Тобто ми собі залишимо на потім. На потім. А філе коропа ми ось так почистили. Давай я тобі допоможу. Вогонь дуже жорсткий. Давай. Щоб воно сочок поспило і буде так. Трішки легше. Давай трішечки посолимо. Давай. Так. Я ще трішечки олійки додам. Олійки. Я бачу, що вона потрібна тут. О. Я ось так просолю коропа. Клас. Зсередини. Так. І будемо його ось так закручувати. Ложечкою, правда? Так, так, так. Ми даємо потрошки сметанки. Як гарно. Такий дим. Так. Цікавий. Це в нас буде... Завіса така, завіса. Так. Так. І... Відчуваю себе хмарою. Так. Запаніруємо крохмалі. Рибку. Так. Тут інший шматочок. Тепер. Наступне, що ми зробимо, це будемо обсмажувати коропа. Візьмемо сковорідку, нальємо туди добряче олії, зробимо такий ефект фритюру. Нехай олія нагріється. І Галя, ти мені допоможеш коропу, я тобі дам ложечки. Ти мені доручаєш такі делікатні так, будеш його так поливати. Добре. Те, що нам зайве, я позабираю. Потім ще можемо додати трошечки сметани до овочів, щоб вона була трошечки апетитніше і більш соковитіше. Цікавий. В допомозі буде твій супер... Суперфартух. Суперфартух, так. Дивіться, який він гарний. Можна його одягати отак, так, можна його одягати так. Так, може буде такий замість скафандра навіть, такий цікавий. Клас. Так, зараз нагріється олійка і продовжимо. Давай я один шматочок покажу. Супер приклад. Ось такий приклад, ось. Тепер можна я це зробити. Тепер ти. Номер два. І ось так олійкою поливаємо. Ласка. Спасибі. Супер. А я поки підготую решту все, позабираю. Магія. Зайве, так. Магія. Рибна магія. Чеклуємо самого ранку для наших глядачів. Я думаю, вони оцінять нашу працю. І зараз, коли закінчиться програма, будуть легеньким таким бігом бігти в супермаркети нашого міста, шукати коропа. Свіжесенького. Свіженького овочі. І готувати подібну страву у себе вдома. Скажи, а що любиш готувати вдома? Насправді я люблю їсти. А страви, можливо, є якісь такі цікаві, які ти любиш там готувати саменька? Це може бути яєчко. Смажене яєчко, наприклад, з шиночкою, з фасолькою, з будь-чим, що є вдома. Такі сніданки, так? Так, сніданки. Я пригадую, що практично кожної неділі нас, коли ми були ще малесенькими, у бабці моєї було четверо внуків. І нас звозили всіх на канікули до бабусі. І, значить, приходить кожного разу неділя, і бабці нас будуть о 8 ранку. Ставить перед нами велику миску з варениками. Це класика, це такий стандарт. Включає мультики. І ми з ліжка, не вилазячи, просто налітаємо на ці вареники і їмо їх. Це фантастичні спогади. Так що передаю вітання своїй бабці. Бабця, ми вітаємо вас. Іваніцька Оксана Володимирівна. Так. Я думаю, можемо зараз трошечки перевернути так, на іншу сторону. Добре.
тебе рука майстра. Ти так все гарно робиш. Це вже з часом приходить, так само, як я думаю, в музиці, коли виходиш перший раз на сцену, а потім, коли виходиш там 105-й раз на сцену, це вже відчувається. Тобто і глядачі, і слухачі також це все вже бачать. Короб каже, що все добре, не переживай. З Коробом все добре, так? Я надіюсь, я його не зіпсую. Я думаю, що він оцінить нашу спільну працю і піддасться нашим... Трошки відкриємо секрет нашим глядачам. Ми використовували крохмал для того, щоб був хруст і не було чорного такого кольору. Бо при обсмажуванні борошно згорає і рибка стає такого чорного кольору. Якщо дуже довго смажити її в олії, буде така ніби як підгорена зверху. А завдяки крохмалу або можна також використовувати кукурудзяне борошно, рибка буде золотиста та хрустка. І як гарно. Такий секретик для нас. Вона вже покривається так. Золотом. Так. Короб ми обсмажили. Я хочу його вийняти. Який гарненький. Так, нехай він вистигає. Потім повиймаємо з нього зубочистки. Так, так. Я буду виймати з короба зубочистки, а ти додав ще трішечки сметанки і розігріємо овочі. Добре. Як гадаєш, можна оцю всю сметану дати? Можна, можна і всю. Я думаю, буде ще більш смачно. Так. Позабирали зубочистки. Ось така вона тверденька вийшла. Гарненька золотиста рибка. Гарно засмажена. Ням-ням. Я вже її хочу з'їсти. Так, вона супер. Ще давай трішечки підсолимо, мабуть. Додав ще трішечки солі. Гаразд. І можемо ставити сюди, поруч з рибиною. Я майстер оцього всього пекла. Супер. Це називається кулінарія. Та, я думаю, достатньо. Можемо її знімати, овочі. Гаразд. Будемо формувати подушку. Давай сюди овочі. Я покажу, як ми будемо це ось так, давай по центру невелику кількість овочів так викладемо. Я думаю, небагато ми їх туди положимо. Так, допомагай. Гаразд, ще ложечку можна? Так, так, супер. Все, хватає. Далі ми вкладемо туди коропа. Давай ще трішечки овочів наверх. Угу. Ой. Які фокуси? Так, гарненько. І давай ще я зроблю такий мій улюблений по краях. Трошечки додам кольорових овочів. Ось так. Ось я тобі один виловила. Так. Давай ще ось це. Сюди. І задекоруємо проростками. Зараз дуже модно. Модно, може, і смачно, і модно, корисно. Модно і смачно, так. І посипемо спеціями. Все. Так. Покажемо нашим глядачам справу. Вони оцінять коропа. Запах просто неймовірний. Наша страва готова. Ми йдемо дегустувати. Будьте з нами, не перемикайтесь. Ходімо. Ходімо. Ну що ж, прийшов основний момент нашої такої програми – дегустація. Наталя, давай продегустуємо нашу спільну працю. Давай, ти першенька. Гаразд. Дегустуємо. Я так розумію, настав самий цікавий момент цієї передачі. Так. А гості наші нехай, кажу гості, глядачі наші нехай оцінять нашу… Він не хоче. …таку працю. Він не хоче йти до мене. І вже думають, де можна придбати коропа. Так. Знаєш, що мені подобається? Я одразу тобі скажу. Мені дуже подобається коринка. Коринка така цікавенька. Яку ти плекав олійкою. Так багато часу.
справді смачно. Я вас не обманю. А що ти скажеш? Цікавий смак, такий смачненький досить. Класно. Гарно, що це філе, немає кісточок. І з проростками дуже-дуже цікавий смак. Овочі, до речі, я дуже обожнюю. Овочі – тому голова. У мене є купа різних запитань до тебе, через те мушу трошки відкласти дегустацію, щоб продовжити спілкування. Почнемо, напевно, з самого початку. Скажи, коли ти почала займатися музикою? Мені було дуже мало рочків. Скільки це було рочків тобі? 5 копійками, мабуть. І моя бабуся вирішила, що я, що мені потрібен інструмент, такий як скрипка. Вона його привезла з міста Москва. Вона на той час дуже часто їздила в Москву, це ж братній народ. І купила мені фабричну московську скрипочку. Приїхала, відкрила чехол, футлярчик і почала показувати мені, як на ній треба грати. Але вона, насправді вона сама не вміла цього робити. Я там щось пробувала, аби є. І з 6 років почалася музична школа. Тобто першою це була скрипка? Звичайно. Скрипка, потім обов'язково додаткові інструменти, фортепіано. В інституті це вже була акустична гітара. І так поступово я добирала там, через кожних кілька років по інструменту. Ти солістка гурту «Тікту». Розкажи про цей гурт. Коли він виник взагалі? Чи це проект такий цікавенький? І взагалі? Десь приблизно 3 роки тому ми почали з другом моїм музикувати так потрошечки. Це було в режимі онлайн. Ми один одному надсилали якісь заготовочки. Ми навіть разом не музикували так, щоб наодинці. А це вийшло так, що він мені надіслав один трек. Я записала до нього вокал випадково. Мені там щось намогикалося. Я до того часу взагалі не співала і не вважаю себе співачкою такою, яка лопачу. І виникла пісня. Потім мені сказали, що в мене приємний голос, що було б чудернацько, якби я продовжувала. Того часу розпочалася наша праця, спільна праця, співпраця. Ми почали записувати треки, трек за треком, а потім виник концерт, який ми змогли виконати вживу. Тому що, як правило, дуже багато чого відрізняється від того, що ти можеш, наприклад, записати, а потім спробувати це відтворити. Запис від оригіналу, так. Так. Потім до нас приєднався Лесик Омодада. Значить, можу оголосити тоді всіх учасників. Роман Бушко, Лесик Омодада і я просто Наталуся. Скажи, я знаю, що у вас є альбом. Коли взагалі цей альбом був там випущений? І скільки в ньому треків зараз? В кінці осені, а скільки треків, я не пам'ятаю, здається, 10. Багато, так? Так, 10 треків, і вони такі різношерстні, але тому цей альбом цікавий. Це все, що нам захотілося туди. Захотілося його так наситити. Від колискових до бурних пісень на англійській мові, танцювальні. А хто пише вам текст? Це великий секрет. Тексти пишу я. Ти пишеш тексти? Так, ну вони виникають якось достатньо випадково, можливо, там, навіюються там чимось. Чи, там, моя бабця мені щось смішного скаже, а мені потім хочеться це долучити до пісні. До пісні, так. Так. Скажи мені про формат взагалі гурту, який це взагалі стиль музики виконує? Швидше за все це інді-поп. Інді-поп? Так, є такий гурт «Запаска» і вони ідентифікують себе як щіп-поп, сором'язливий поп. Я вперше таке чую, і мені дуже сподобалося. Можливо, ми теж сором'язливий поп і претендуємо на цей хештег. До речі, я знаю, що ви були в топ-20, увійшли в США треків. Наскільки мені відомо, розкажи взагалі, як це відбулося? Це відбулося усе також в режимі онлайн. Швидше про це зможе розказати Лесик Мудада, тому що він більше співпрацював з закордонними лейблами. І, чесно кажучи, це його окремий проект Омодада з TikTok. Я просто заспівала на його заготовочку і вийшло дуже непогано. Це, мабуть, оцінили десь в Канаді. А що взагалі означає TikTok? Тобто сама назва TikTok, чому така назва і звідки вона виникла? Я колись жила в Литві від першого по 9 клас в школі навчалася і знала литовську мову. Зараз я її повзабуваю. І TikTok
Було навіяно як спогад, можливо, тільки ти. В принципі, коли я придумувала цю назву, я була тоді тільки одна. А вже потім до мене долучився Рома. Я там собі щось потрошечки вдома грала, музикувала, щось там таке було, а потім долучився Рома. І я подумала, якщо він не захоче більше зі мною грати, ті, хто залишиться, ти все. Тільки я. Тільки ти. Коли взагалі плануються концерти якісь по місту, можливо, по Україні, гурту Тік-Ту? Направду, ми в Тернополі виступаємо не дуже часто, тому що кожного разу потрібно щось новесеньке, щось свіжесеньке. Оце точно так само, як ти казав, в кулінарії. Кожного разу хочеться готувати щось нове, а не постійно стояти біля апарату і готувати одні і ті самі страви. Більше всього нас люблять у Львові і в Києві. Тому цієї п'ятниці ми виступаємо у Львові і в неділю їдемо в Київ. Також ми плануємо грати на багатьох фестивалях цьогорічних. І планів дуже багато, насправді. Можливо, відзняти якийсь кліп, врешті-решт. На ці пісні, які вже зараз є в альбомі, так? Так. І коли взагалі планується, можливо, наступний альбом? Я трошки так поспішаю через те, що недавно там вийшов той альбом. І коли взагалі планується наступний? Чи є взагалі в планах він? Направду, матеріалу купа. Ще на 2,5 чи 3 альбоми. Тобто є багатенько, так? Так, але процес запису – це така специфічна річ. Я думаю, що, можливо, через рік у нас буде ще один альбом. Тому що ми наразі там вибираємо, що подобається, що не подобається. Дуже сваримося, б'ємося. І в кожного свій смак. Але, як правило, перемагає демократія. Двоє проти одного. Більшість перемагає, так? Одному залишається змиритися з своєю участю. І все. І взагалі найближчі плани для гурту, тобто, можливо, зараз є плани? Я би дуже хотіла поїхати в Копенгаген. Копенгаген? Так. Для чого? З сольним концертом. Сольним концертом. Щоб з нами був шоу-балет. І, можливо, багато цікавинок. І побажання нашим глядачам каналу «ІнТБ» «Страва від шефа». Я бажаю вам дуже смачно готувати разом з шефом, тому що він дуже хороша людина, цікава, і, окрім того, дуже смачно готує, як ви переконалися. І бажаю вам хороших глядачів. Дуже дякую, Наталя. А я нагадаю, що сьогодні з нами була солістка гурту Тік-Ту Наталія Багрій. Будьте з нами, готуйте з нами, а ми щиро дякуємо дружній ресторації «Мамонт» за підтримку. Па-па! Па-па!